Надія у свої 60 проживала сама. Чоловік давно помер, але до неї, у цю вже стару хатину, часто навідувався односелець Петро. Так було і цього разу. Та коли він переступив поріг, побачив жінку в обіймах власного сина Дмитра. І тоді Петру просто зірвало дах. Він також сказав, типу, я пішов, мені дали гроші, я пішов по грілку, а прийшов і застав маму в ліжку, типу, із цим. Він застав із ревності, типу, він її побив. Навіжений ревнивець орудував молотком. Спершу вдарив сина, той одразу накивав п'ятами, а далі взявся за Надію. Бив переважно в голову та обличчя. Скільки ударів наніс, встановити має експертиза. Але кров жінки залила стіни, двері та навіть стелю. Після такого побоїща Петро спокійно пішов додому, а повернувся лише через кілька годин. І жахнувся, що накоїв, та покликав на допомогу сусідів. Він мене попросив, що Наташ, поможи, бо я дуже побив Надю, і настільки сильно, що щоб вона не померла, треба визивати швидку. А як вже він її відкрив, то там сплошне месиво. Якщо вже бризги були гадь на потолку, це ж як треба було бити. Надія була за крок від смерті. Швидка доправила жінку у центральну лікарню Рівного. Її одразу поклали в реанімацію, адже стан був критичним. Виявлено ознаки багатовідламкових переломів склепіння і основи черепа з забоєм головного мозку, з множинними біля 10 забійно-рваними ранами волосяної частини голови. Надію вчасно прооперували. Це неймовірно, але зараз її життю вже нічого не загрожує. Однак до повного одужання ще дуже далеко. Тим часом кривдника жінки затримала поліція. Той одразу всьому зізнався та розповів, чому з молотком накинувся на жінку. Так пояснює, що виник конфлікт, агресивно так себе поводив на ґрунті ревнощів. Чоловік схопив молоток, наніс один удар синові, він втік, після чого чоловік почав наносити удари по голові жінці. Ревнощі до кого? До свого сина. Приревнував, вона йому не жінка, він просто до неї приходив. Слухай, на побачення так якось. Настільки криваве побоїще приголомшило все село, але такий фінал, кажуть сусіди, був очікуваним. Адже Петро шукав щастя не в коханні, а на дні чарчини. І тоді часто розпускав руки. І все через ревнощі. П'ють горілку, ви пойміть, шмурдяк всякий п'ють, шмурдяк. Аби де що вийшло, все п'ють. Це вже не перший раз, на минулому тижні його вже зірвало дах. Я особисто викликала поліцію. Заявляла на нього, що він накинувся на неї, бив, я сама його відтягувала. Герої хватаються за все, і я уб'ю, заб'ю. Це його слова. Я тебе заб'ю. Кажу, за що ж ви її маєте бить? Вона вам не жінка, ніхто. Ви прийшли до неї в хату, не вона до вас. Ну, я йому це пояснюю, говорю, нуль. Петра вже арештували. Найближчі 2 місяці він проведе за ґратами слідчого ізолятора. От тільки рідні Надії мають сумніви, що до звірячого побиття жінки причетний лише він. Ні, не може бути він. Не може. Ну, хіба він свідчить і настає на тому, що іменно він. Це тільки синова робота. Це не може бути правда. У мене тут є куча свідків, що де я вчора був. Ось той самий син Дмитро, до якого Петро так бурхливо приревнував Надію. А тепер увага! Він каже, що в той вечір Надію взагалі не бачив, а батько, мовляв, вдарив його молотком, коли вже повернувся додому. Я прийшов додому, ліг спати, а приходить батько, я сплю і в голову, бачите, як мені вдарив, і вникаєте, що молотком. Де правда в цій історії, з'ясовувати мають слідчі, а всі крапки над «і» розставити може Надія. Щойно їй стане краще, жінку допитають, і вона розкаже, хто саме мало не позбавив її життя. Винуватцю доведеться відповідати за замах на вбивство, а це може загрожувати позбавленням аж на 10 років.